Слава Ісусу Христу, ви на живому телебаченні, це медіа Української греко-католицької церкви. Ми продовжуємо цикл добрих розмов з метою зцілення ран війни. Кожна історія розказана у цій програмі, це для когось світло в кінці тунеля, аби зрозуміти, як вижити у цій війні, як допомогти тому, хто потребує допомоги, або як зрозуміти, що тільки наша спільна праця і згуртованість. Вона наближає той великий день, про який ми всі мріємо, День нашої великої української перемоги. Кожен гість цієї програми по-різному уявляє собі свою роль у досягненні цієї перемоги. Але сукупність цих енергій, цих досвідів, я впевнена, творить синергію перемоги. Як огорнути любов'ю серця і душі матерів, котрі втратили своїх дітей? Чи можливо залікувати їхні рани? Якщо можливо, то що для цього треба робити? Над цим, мабуть, задумується кожна небайдужа людина у нашій країні. А те, що наша гостя із когорти небайдужих, ви, мабуть, переконаєтесь, коли я вам скажу, що вона свого часу була ініціаторкою цього руху Небудь байдужим. І навіть на сьогодні є виконавчим директором всеукраїнської громадської організації Небудь байдужим. Зрештою, з Оксаною Левковою, а саме вона наша гостя, я якраз і познайомилася, коли. Зрозуміла, що цей рух це рух людей світлих і небайдужих. Оксана Левкова, також є кандидаткою наук соціальних комунікацій і на сьогодні організаторкою турів для матерів загиблих воїнів. От я сказала, як зцілити їхні душі, як зцілити їхні рани, як допомогти їм продовжити жити і, можливо, навіть допомагати іншим. Оксана придумала, як це робити. А тому, що не байдуже. Оксано, вибачте, за такий пафосний вступ, але кожну людину, яку я запрошу до цієї розмови, я теж люблю. І я знаю, що ті, хто сюди приходять і діляться своїм досвідом, вони точно зцілюють рани війни, чужі, можливо, таким способом і свої. Так, ну я своєю чергою вам теж, пані Галино, подякую, тому що ви ніколи не були байдужою. І наскільки я пам'ятаю, саме ви доправляли книжки ну, нашими руками, але це ваші десятки книжок цінних україноорієнтованих, україномовних на східні і південні терени України. Саме ви запрошували мене, коли я викладала постколоніальні студії там для молоді. Були такі періоди в мене в житті, як, ну, як кандидат наук він, він викладач, він освітянин, він працює з молоддю. І в моєму випадку було важливо в, в редакції газет, журналів, радіостанцій приводити хлопців та дівчат. Пам'ятаю, в національну радіокомпанію ми приходили до вас. І, і ще багато всього було. Мовчу про ту кількість ефірів, в яких я була у вас. Дуже вам дякую за все. Дякую за синергію. Я е, на це натякаю. Е, згадати б хоча б таку цікаву річ, як гнилий кабак. Угу. От я вам розкажу, що таке гнилий угу. кабак. Чому Оксана не байдужа? Була придумана така е, акція відвідати столичні ресторани ще до повномасштабної війни, з'ясувати, де послуговуються російською за Януковича. Мовою, за Янукович, російською мовою, мовою окупанта, і дарувати персоналу і дирекції цих ресторанів гнилий кабак, е, тим самим символізуючи, що їхній ресторан і є гнилим кабаком, якщо послуговується uh -huh. цією мовою. Ну і Тут же ж треба було і знання, і гумор. Так, і все на ми обігрували, ми обігрували тоді з активістами, мовниками, а в Україні це сотні людей, скажу вам чесно. І е, не можна стверджувати, так як зараз багато людей вважає, що Путін зробив з нас патріотів, Путін з нас зробив uh -huh. е, борців за мову. Ну вибачте, а куди тоді поділися мо мої 20 років життя? І, і, і таких як активістів, як Тараша Майда, Катерина Чепура, е, дуже багатьох інших класних людей. От, і от Гнилий кабак саме в цьому контексті. був. ми дійсно вручали неукраїноорієнтованому ну, не закладу харчування, кафе, бари, ресторани обходили гнилий овоч, тухлий овоч. Ми в такий, ми, Виходить так, що обігрували двозначність слова кабак. Кабак це так. Не, не якась така недостойний не заклад харчування і овоч. От, Була в нас така антипремія от, в 12-13 It's the moon. Роках, от такий був період. Перед тим ще був були періоди рок концертів в дуже різних обласних центрах і районних центрах України, коли мандри, Отвінта, Гайдамаки, флайза, інші гурти їздили і, і не тільки співали. Вони, оце дуже важливо на цьому наголосити. Це зараз ніхто в підручниках з, з історії громадянського суспільства цього ніхто не пише, аж в такі хащі ніхто не, не заходить. Але ми то пам'ятаємо, тисячі людей пам'ятають, що була жива 40 хвилина чи 50 хвилинна розмова з місцевими хлопцями, дівчатами, чи йдеться про Старокостянтинів Хмельницької області, чи йдеться про місто Шполу, чи, чи про обласні центри на кшталт Кропивницького, чи Черкас, чи Полтави, от, чи Донецька. якщо про Донецьк Одесу, Київ говорити, то ми возили діджеїв з гуртів танок на Майдані: Конго в Бомбокс. Тартак, найкращих діджеїв українських нічними клубами, і і тоді лунала електронна музика на пісні саме українських виконавців. І таких акцій було дуже багато. Ще от, ну, коли була епоха Януковича, на жаль, ми веселі формати скоротили. Ми змушені були ходити як на роботу сюди, от в центральні частини Києва, під різними державними установами мітинги влаштовувати mm -hmm. проти українофобських ініціатив Януковича, проти українофобських ініціатив Табачника. Це теж дуже великий Такий сегмент життя в дуже багатьох активістів. от Ще на якомусь етапі фільм про Холодний Яр возили східними та південними теренами України. І ось тепер ми доходимо, якщо ви дозволите, до того, до чого ми ведемо це все. Е, на якому... Я хочу лише сказати, та, та. що у цьому і полягає цінність небайдужості <кій> людської. якби не такі люди, які є небайдужими, ми б може давно поросли мохом нової російської імперії, але такі люди небайдужі, вони і сьогодні чинять спротив абсолютно всіх фронтах, чи в тилу, де також вистачає вати і контри, чи на передовій, де треба просто ризикувати життям своїм. Ну і матері, які втратили своїх синів чи чоловіки втратили mm -hmm. дружини свої, чи братів. Ці категорії нашого населення кажу такою канцелярською мовою, це особливо вразливі категорії, тому що вони травмовані, мені здається, до кінця життя свого. От і тут небайдужість Оксанина проявилась. Вона вирішила їхні uh -huh. рани зцілювати. Так як я ідея з'явилася? Е, ідея з'явилася з того, що я весь 19-й рік, 20-й і 21-й, аж до повномасштабного вторгнення, я провела в місті Ізмаїл Одеської області. Чому я туди висадилась десантом, зачинивши свою київську квартиру? Я вирішила просто-напросто допомогти українцям, а також Гагаузам, а також болгарам, а також молдаванам, міст Ізмаїл, Вилкове, Рені, е, Болград і так далі. ну там Село Приморське відоме коло Вилкового. От, допомогти їм відродити в собі українськість. Ні для кого не секрет. На ці теми тонний книжок написані і десятки фільмів. Знято, що східні і південні терени у нас трошки відстає. Ють в, в, в темпах відродження в собі чи повернення українськості своєї, от туди не доїжджала часто та книжка україномовна, яка доїжджала сюди ближче. от, до mm -hmm. до, до київської до. Віддалених частин Київської області, чи Черкаської області, чи навіть Хмельницької, туди не доїжджали фільми, там не проводились фестивалі патріотичні документа... там фестивалі документальних фільмів, мало що там було. І тому ми маємо, як ви кажете, вата і контра. До речі, ми дійсно не хочемо з вами нікого образити. Я думаю, глядачі наші теж погодяться, що от хто знає якихось людей з Одеської області, вони самі це визнають, що у них дуже багато вата і контра. Тому я, я туди Поїхала, от, але був нюанс, що я не знала, ну мені потрібні були кошти на книжки на мапи, Адласи. До речі, це я називаю ті категорії, які в школи не заходили взагалі. От мапи і Адласи то точно. І мені потрібні були кошти. І я, оскільки. Не, не знала, де їх взяти, а гранти я якось не вмію вигравати. Я саме той приклад народної активістки, може надто хвалькувато звучить, е, яка примудрилася 25 років бути в громадському секторі і е, виграти щось два гранти за все життя у фондів. два рази. От, а все решта, я реально існую, і моя громадська організація існує, і всі ці проекти на гроші тих, хто скидається. Е, от тобто гроші. Терста, тобто волонтерство так можна. Ну я тепер з висоти прожитих років. Я розумію, що так можна, тому що е, по ходу завжди долучаються е, україноорієнтовані підприємці, журналісти, активісти, будь-які інші двіжові люди, і, і все це починає рухатись. Ну це Україна, це ж не Росія. Тут тут зрозуміло, що це тому не байдужі людей. Українці. Багато -таки, головне -таки. їх виявити. Ну і так і е, мене там роззнайомили е, е, на Бесарабі. От в Ізмаїлі я вирішила. Селитися, значить, мене, мене роззнайомили з крафтовиками, власники равликової ферми, власники там Виногради. виноробень, сироварень, дуже різних рибалки з міста Вилкове. І у них усіх була продукція. І цю продукцію якось треба, ну і є вона, слава Богу. родючі, Дійсно, слава, тому, що ми живемо серед таких родючих земель і інших природних багатств. От і їм потрібні були виходи на яких на якихось. Покупців потенційних, а в мене на той момент було 12 тисяч френдів і, і підписників на Фейсбуці. От, і я просто-напросто, от, от ті всі роки, які я сказала, 19, 20, 21, я так і жила. Я допомагала продавати цим крафтовикам всяку смакоту, а е, на виручені гроші не дасть збрехати державне підприємство Картографія ось тут коло вас, на лівому березі Києва. Е, купувала багато-багато десятків мап атласів і так далі, завозила їх у школи Бесарабії. От, е, Ну насправді мені йшлося про те, щоб не тільки у школи Бесарабі, чи в музеї, чи бібліотеки заходили матеріали, а щоб люди з різних регіонів України приїхали приїжджали туди і привозили з собою українські теми, патріотичні теми, тому що тоді тривала перший виток війни. З 2014 року львів'яни привозили навіть якщо вони не були на фронті. Вони привозили свої теми. Кияни, харків'яни, патріотичні дніпряни свої теми, і це все мало за столом переговорів. Ну мало вибудовуватися таке спільне бачення українського майбутнього. Почекайте Оксано. Це було напевно за столом їжі смачно турів. Про Кажуть, найкращі справи, найефективніші вирішуються під час. спільного... Я скажу Терапези. так, що я як кандидат наук, я себе ж бачила все життя в бібліотеках і, і, і на кафедрах високих, але я сама трошки скептично ставилась до цього, до цього виміру своєї тодішньої діяльності. Ну, де Дунайка, де Дунайський оселедець, цей легендарний, і де я, яка захистила дисертацію про постколоніальність. От, але ну, рано чи пізно я зрозуміла, що це точно працює, це точно працює, хто би подумав. От, і ми дійсно дуже на різні теми українські говорили з дуже класно. Людьми, які приїжджали на ту всю смакоту. А я ж на Фейсбуці все закоментувала і всі, просто з часом стало зрозуміло, що потрібні тури. Я назвала це смачно тур для своїх. для своїх. От, І в такий спосіб було взаємозапилення одних регіонів іншими. А всі ми розуміємо, я думаю, глядачі наші погодяться, що коли е, вибудовуються міс містки між регіонами України, то зникають негативні стереотипи, е, взаємні негативні стереотипи, які нам нав'язують або там гроші Путіна через Медведчука, або медіа, які теж залежні від, від е, е, таких е, русофільських, е, значить, е, якихось акторів. От, політологічний термін вживу. От. Ну і, коротше кажучи, е, тоді зникають стереотипи, і нема такого, що той Москаль, я не буду. Ага, я львів'янин, я вважаю, що вся Україна це москалі, я за нього не піду в бій. Або навпаки, я одесит, той львів'янин а, Бандеровець. А, а, а той Бандеровець, я за нього не піду в бій. Тоді, це були роки війни. Тоді гинули наші хлопці, поговоріть з оборонцями Маріуполя. От, от і 18, і, і 19, і 20-й. Не, не тільки так, як прийнято вважати 14-й, 15-й. І мені потрібно було це взаємозапилення. І коли вже повномасштабка почалася, я стала. Оглядатись, а чим я можу? Допомогти в цій всій ситуації, на жаль, змушена була покинути Ізмаїл повністю і повернутися у свою київську mm -hmm. квартиру. От е, е, я зрозуміла, що є можливість зав, завозити на Одещину е, мам і дружин, полонених і загиблих, які точно володіють тією темою, яка потрібна гагузам, болгарам, молдаванам. Тим, які не служать, Ді, які служать, зрозуміло, що вони володіють зарядом Тобто патріотичності. ви маєте на увазі той сегмент, який є трошки. Сепаративним до сьогоднішнього дня, так. Це ті люди, які в 15-му році підтримали створення Бесарабської Народної Республіки. На про щастя, це, цього не сталося. Це, так. На щастя, цього не сталося. СБУ вчасно зреагувала. От, але бачите, в медіях дуже часто говорять про східні терени в цьому контексті, в контексті сепаратизму, а все-таки про Одещину, Миколаївщину і, і, і там інші якісь райони окремі і іншого півдня мовчать. От, і я стала. Я ознайомилася з Наталією Єпіфановою, очільницею громадської організації Вояцький визвіл. Якраз вона є. Вона є відомою юристкою в місті Києві, а зараз. от, коли повномасштабне вторгнення, вона є рідною тіткою полоненого хлопця, оборонця mm -hmm. Маріуполя. Mm -hmm. І ми слово за слово ми зрозуміли, що жінкам треба відволікатися мамам і дружинам полонених загиблих, зниклих безвісти. Ще зараз, на жаль, дуже прикра, дуже болюча для України категорія, Категорія жінок додалася мами і дружини закатованих до смерті в полоні. От. Це, це, це 150 осіб Це 150 осіб закатованих тіл, це офіційна цифра, можна глянути у відкритих джерелах, Уже повернулися до смерті закатовані тіла. От. Я мовчу про інші страшні цифри: 52 тисячі людей, які, на яких заведено кримінальні справи про насильницьке зникнення. Є, є таке в міжнародних документах правових. Я мовчу про те, що 20 тисяч е дітей у нас не присутні в Україні тих, які тут мешкали. Я мовчу про 8 тисяч офіційно полонених військовослужбовців, 7 тисяч офіційно полонених цивільних. Це все страшні цифри. І і вимальовується, пані Галино, і наш, і до наших глядачів також звертаюся, Дуже е, болюча ситуація. Сотні тисяч членів родин цих хлопців і дівчат, і, і, і малих дітей, і старших, старших людей вони живуть в матриці. Найстрашніші, яка тільки може в нашу епоху бути на планеті Земля? Найстрашніша матриця це постійні звіряння. ДНК, експертиза, це постійні. Відвідених всіх можливих моргів, це розкривання власноруч пакетів, це вихоплювання, хоч будь-якої будь-якої інформації. Я от показую наскільки це ненервозна ситуація. Де мій син, де моя донька? От де тільки можна російські пабліки, і всі вони і африканські деякі деякі шукуються. О, є російські пабліки. Дивиться, а де їй знаходити свого сина чи доньку? Вона і африканські буде дивитися, і будь-які і австралійські буде дивитися, і марсіанські пабліки. От і це це дико страшно. А я мовчу про яку про ту кількість кабінетів високих, пороги яких вони оббивають ці мами, і дружини і сестри. І інші родичі, от ви щось намагаючись щось довести mm -hmm. і координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими і омбудсмену нашому, і так далі. От, і і, і, і до речі, якщо раніше про це мовчалося, і, і ми пробували зібрати там в певному контексті у червні 23-го року, пам'ятаю, в останній барикаді в ресторані, про які йшлося у ваших ефірах. Ми пробували зібрати прес-конференцію. Прийшло щось п'ятеро журналістів, це дуже. Мало я провела, Звісно. я провела тисячі прес-конференцій у своєму житті. Ніколи в житті п'ятеро журналістів до нас не приходили. До нас приходили 25-ро. От, і е, двоє з них написали. Двоє з них написали, і то так пунктирно. Та значить, е, це було в червні 23-го. а тепер. Рік минув навіть рік і два місяці, все таки все клекоче і буяє. Жінки не можуть мовчати. Батьки чоловіки теж старші, не можуть мовчати про своїх синів і, і доньок. Уже навіть навіть буде тепер, я так розумію, громадська рада при координаційному штабі з питань повожня. Наскільки я пам'ятаю, то дуже ця тему навіть говорив про створення так. таких осередків в кожному обласному так, центрі, Так, абсолютно правильно, та, щоб родичі могли в різних обласних центрах, так так. От. І тому тепер це в моєму випадку, чисто технічно, якщо розглядати, то це означає, що я тепер не тільки з Наталією Єпіфановою вишукую цих жінок, які чисто в теорії можуть на триденний тур Одещиною, отими тими крафтовиками, поїздити трошки відволіктися, а з іншими. Громадськими організаціями, яких по-моєму понад 50. Uh -huh. полоненими, зниклими безвісти і е, закатованими до смерті в полоні, і оцими іншими такими важкими категоріями і, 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 ними займається понад 50, По моєму уже громадських організацій, така цифра фігурує. Значить, уже я з ще ну крім Єпіфанової ще з іншими ознайомилася. Е, уже сотні жінок стають в чергу на мої тури, оці які я проводила колись, а тепер саме для, для мам раніше я їх проводила для для адвокатів банкірів айтішників журналістів краєзнавців музейників яким була цікава е, одещина е, закрита для для середньостатистичного українця одещина тому що е, поговоріть з усіма знайомими е, вони вам що скажуть що найпівденніше куди вони доїжджали це затока от ну, просто так, -проведіть ну, Кароліна, Бугас. Кароліна Бугас, затока та нижче тобто на бессарабію Бесарабія починається якраз від від, від білогородністровського але Оксано, не, не я пам'ятаю? Так. Перед повномасштабним вторгненням туди зробили дорогу. І якраз правильно. всі планувалися. У дев'ятнадцятому році Вона називається Одеса-Рені. Абсолютно ви правильно поінформовані, Одеса рені Туди рванули, але був такий момент: це було, як зараз пам'ятаю, це було літо 19-го року. На мене накинулися. А в мене постійні розмови з, моїми, з моєю родиною, ширшою. Моя родина це мої 12, ну тепер уже 13 тисяч френдів на Фейсбуці. Так вони на мене накинулись. Куди ти кличеш нас, ми не поїдемо, Бо там дорога, ми поб'ємо свої автівки. І причому це, це зверхньо говорили люди з тих регіонів, де реально дуже розбиті дороги. Я не хочу показувати пальцем. І там вже доходило до того, що я, я, я яка, в принципі, стримана сама по собі, ну, я намагаюся з людьми якось пом'якше. Е, я їх обізвала білими халатами. Я 20-х тоді відфрендила. Серпень 19-го року я ніколи не забуду 20-х відфрендила. От, ну, Але менше з тим, е, повертаючись до Сьогодні дійсно до цих турів з до, до цих турів, все таки з матерями, уже не з адвокатами і не з платоспроможними айтішниками. Е я вже провела тур у жовтні 23-го року. Е Бусик їздив. Провела тур у квітні цього року. Провела тур у, у у червні цього року. І ось зараз, днями найближчими, не буду точно вказувати задля безпеки мам і дружин. Ми теж проводимо Одещиною тур охочих дедалі більше і більше, бо я ж кажу, що дуже це все море таких жінок уже кликоче і всі, всі вже між собою роззнайомились, одна одній попереказували. От з очільниками громадської організації перезнайомились. і е, далі. Е, ну хотілось би, щоб е, де, як найбільше жінок відпочивало, тому що це дійсно відпочинок, це відволікання від, від, від цієї матриці страшної, про яку ми говорили. От. І єдине, що, що мене бентежать, держава по грошах ніякої допомоги, звичайно, не обіцяє, тому що всі гроші на дрони і так далі. От далі не буду я називати міжнародні організації, які нам відмовили у грантах. Знову продовжується моя травма травматична історія, що не вмів я вигравати гранти. От і Наталія Епіфанова теж не ну скажеться, що куди вони звертаються, Раз, у, питання Так, на та. що вивозити, на які кошти. От, і дійсно тоді виходить, як ми як нам це вдається. А нічого нового ми не вигадуємо. Ми знову збираємо з френдів, які сидять на фейсбуці і відстежують абсолютно тобто кожен мій крок на. Вони звикли читати от мої всякі такі коментарі до моїх поїздок всією Україною. Виходить так, що ми я розповідаю сама особисто історію такої жінки про її сина, чи доньку, яка в полоні, чи зникла безвісті, чи загинула. От люди ну, прикидають, що ага, ну дійсно є така людина. Вони ж не, не можуть давати Оксані гроші при при всій любові, до, тому що вона от активна людина, от така небайдужа. Вони дають на конкретні історії, на конкретних жінок скинулися. Ми даємо реквізити дуже різні, скинулися коштами. Поки в мене нема 100 тисяч гривень, тур точно не відбувається, навіть не стартує з міста Одеса. Оцей Ви знаєте, мікроавтобус. Що вам я точно знаю, що база. Сума. Це база, да, це база 100 тисяч гривень. От, хоча, походу, там іноді виявляється так, що. Як було недавно равликова ферма коло Ізмаїла. Ми привезли туди групу жінок. Гарно провели час. частування таке шикарне нам власник до ну, столи, організував. Причому він втратив сина на війні на запорізькому напрямку. Він знає, кого він приймає. Він цих жінок відчуває як ніхто. От ми гарно провели час, і він потім каже: Ви знаєте, Оксан, а ви мені гроші не давайте взагалі. Ну ну бачите, це це на, на тему. І, і, а як ми то взяли з собою 100 тисяч гривень, і, і, і тільки один перевізник це 30 тисяч. От але і, далі, вже по ходу, ми дивимося, що деякі роблять знижки. Ну не не багато. І, і і цьому теж є причина. Тим всім хлопцям і дівчатам, які є власниками готелів, ресторанів, кафе і всяких устрічних равликових ферм. Їм теж дуже важко виживати в країні, яка називається україною. Тому ну, що я у нас думаю, що їм тому, ще й прилітає, тому, тому що, по перше, їм прилітає, по друге, у них. Діти гинуть. По-третє, -по вони ковід пережили, і, і це, я аплодую, стоячи, як наші підприємці в Україні взагалі пережили ковід. А потім вони війну пережили, а перед тим вони епоху Януковича пережили з віджиманнями всього, чого тільки можна, і це ніколи не секрет. От, Коротше, це героїчні люди. Шкода, що деякі науковці, е, в колах, в кола яких я вхожа, досі е, часто крутять пальцем колоскроні, як можна ну, поважати людей, для яких, начебто, принципом основним мав би бути make money, роби гроші. Ну у нас в Україні я, я так бачу, ну якось мало підприємців, для яких пріоритетом є make money. У нас допомога Україні завжди була така пріоритетом. Оксана ну, так, я так. прочитала так. на вашій сторінці, що гастротури це так би мовити. Загал, це загальна о -о обгортка вашої так. ініціативи. А є ще вітаміни для цих жінок. А, а ну. є ще походи, приводи за руку до остеопата нейромеханіка. <репережу> <репережу> нейромиха. Ну, Аукціон вина, тобто ви ще якісь ну, б та, якісь таке. Чи, так, чи супутні, можна їх назвати. Е, якщо дозволите, я ще два, два уточнення стосовно збирання коштів, бо це може бути цікаво глядачам. От бувають випадки, коли, знаєте, коли коли, наприклад, ті, ті самі Дунайки і інші крафтові продукти е, допомагають нам теж збирати кошти. Е, е, зараз, от, е, Коли весна, то це завжди сезон Дунайського селеця. Мені вдалося зібрати е, цілий бус ну, знову ж таки 100 тисяч гривень тільки на продажі Дунайського селеця. Розумієте, як воно працює? от тобто, це Був такий, місцевих виробників. Був такий е, от, У квітні місяці фактично чому відбувся тур. Е, Гроші на нього не тому, що я розповідала історію, хоча це теж історії цих жінок, а тому, що я перед тим не відходила від комп'ютера і рекламувала Дунайський оселедець весь березень і 19 днів квітня. От, от ще й так можна збирати кошти. Може, комусь досвід буде цікавий. Або, наприклад, все-таки Дні народження, збори на Дні, на дні народження. Я не буду приховувати, це теж було на Фейсбуці, що коли я 2 серпня, у мене день народження 2 серпня, я вийшла на Фейсбук кажу, люди, я оголошую збір у свій день Е, За добу я зібрала. Відрала 88 тисяч 700 гривень. Була ще одна дівчина, яка теж оголосила на 20 зібрала саме абсолютно незнайома дівчина, я не знаю хто Ольга Мартиновська така, дуже їй дякуємо. Вона на свій е, день народження оголосила тур, 20 тисяч вона нам дала. Ну тобто, от, от, так ще й буває. Повертаючись до вашого запитання, оскільки цей маховик запущений і він працює, то притягуються різні класні люди. Наприклад, є дуже крута остеопат, а я ж не знала, я, я тепер стала розуміти, які люди починають. Притягуватись і запрошувати на безкоштовні сеанси цих жінок, з якими я працюю. О, Світлана Площинська. Запросила, каже Оксана, давайте приводьте середи на 16 годину до мене жінок. Я буду я взагалі косметолог. Вона сказала так охайненько, обережненько. Потім виявляється, що вона майстер аюрведичних технік, аюр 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 що вона остеопат відомий, що в неї своя школа, в неї свої послідовники. Тут же в сусідньому кабінеті з нею її учениця вже працює, теж приймає таких жінок. От інші дівчата, хлопці притягуються. Є така Юлія Пітенко, яка теж за аюрведою пов'язана. Є, Боже, були такі випадки, що Оксана, дивіться, тако, е, у мене козочки. Я на Київщині живу, у мене козочки. Мені здається, що вашим жінкам потрібно спілкування з козочками. Привозьте, або, це така або зоотерапія. А, а, та, терапія. ЗО виходить терапія. А що це вивозити там, то і там, то саме в такі локації м, Одещину, якщо можна в Білородністровський район, в село таке, то привозьте. Ми там заспіваємо вашим дівчатам безкоштовно. От, або ще було такі випадки, що дійсно бережмережа.

Відома в Україні передала мені 200 е, пачок медпрепарату, ну, конкретно вітамін Д. От, просто, от від, І я його роздавала таким жінкам. Знову ж таки, ознайомилась додатково. Коли знайомства, то це вже значить теоретично, вони і на тури могли безкоштовні приїхати такі жінки. А ще був випадок: що е, є така авторка Лариса Брідільова. От так вона на Фейсбуці пишеться: я вживу, її не знаю. Вона написала книжку, як, як втратити дитину. і не збожеволіти про, про втрату маленької дитинки вона написала. А цей досвід можна, може бути помічним для жінок, які втратили хлопців або ж або донечок на, на фронті. От ще й таку книжку розповсюджую тепер. Ну, коротше, махових Оксана. Я розумію, що ми під кінець нашої угу, розмови. Так. А час у нас залишається хвилина з хвостиком, прийшли до того, що починали. Не будь байдужим. От, коли сидить в тобі оцей черв'ячок небайдужості, і він тебе це вже все лоскоче і лоскоче, і лоскоче. Людина не може пройти мимо чужого горя. А якщо це горе виливається у загальнодержавний масштаб, гори всієї країни, тоді людина чомусь думає, що а якщо не я, то хто? Мені здається, саме з таких позицій ви ініціювали цю зараз свою практику з цими турами. І використовуйте весь можливий досвід і винахідливість свою, аби цей досвід е, переріс, ну, можливо, в національний рух. Приєднуйтесь, до речі, ставайте небайдужими. Якщо нас буде багато, якщо кожен згадає про своїх козочок чи про свою uh -huh. дунайку, uh -huh. чи про те, що вітаміни може uh -huh. безкоштовно дати тим, хто потребує, ми швидше подолаємо всі наші біди, принесені uh -huh. цією неспровокованою війною. Емоційна розмова, емоційна розповідь, але я вам дуже за це дуже дякую. Дуже дякую. Я сподіваюся, що вона залишить слід в душах наших слухачів і глядачів, і хтось відгукнеться, можливо, для якихось подальших ваших ініціатив і турів. Дякую. Оксана Левкова, виконавчий директор Всеукраїнського громадського об'єднання «Не будь байдужим, кандидатка наук соціальних комунікацій, організаторка турів для матерів загиблих і зниклих воїнів. Щиро дякую за розмову. Дякую, добру розмову провадила Галина Бабій.